Доброго дня чи вечора всім. Я думав, з чого нам починати програму. Хочеться з одного боку, щоб вона була і оптимістична, а з другого боку, не все так оптимістично в житті. Тому так будемо якось рухатися від темного к світлому. І хочу, щоб ми почали з псальми. Псальма – це народна пісня релігійного змісту, це не псалом. І хочемо почати з псальми з Донецької області. Це зараз сама гаряча точка. Це буде псальма про страшний суд. Якщо говорити, що таке страшний суд, то це не тоді, коли нам страшно. Страшний суд, він страшний тому, що не можна нічого приховати, не можна збрехати, не можна знайти адвоката, який тебе відмаже. Тому страшний суд – це, мені здається, те, що потрібно зараз для тієї брехні, яка прийшла на нашу землю зі зброєю. І чим швидше страшний суд для цієї брехні станеться, тим, я думаю, всім буде краще. Отож, псальма про страшний суд з Донецької області – це село Прилесне, Слов'янського району Донеччина. Зійшов Господь з неба, дай став царь.
Нас, знаєте, народ як скаже, так відріже. І в народних піснях це теж проявляється. Бувають такі пісні, які краще за всякого судового вироку ставлять акценти над історичними постатями, над історичними подіями. І наступна пісня – це буде пісня, події якої відбулися в 1654 році. Це коли Богдан Хмельницький підписав угоду з Московським князівством про вступ до входження складу в князівство. І, звичайно, я вважаю, що ця подія, вона, мабуть, є основною подією, яка призвела до нинішніх подій, до нинішньої війни, тому що Росія вважає, що ми є частиною її. Але якщо ви подивитеся карту Боплана, яка була опублікована за пару років до початку повстання Хмельницького, ви там теж знайдете Росію. Тільки знаєте, де вона там знаходиться, Росія, на карті Боплана? Це територія нинішньої Львівської області. Тобто Росією називалась та територія, яка зараз Галичина. А Росія називалась Московія. І лише після того, як наш земляк Феофан Прокопович попрацював на благо Російської імперії, він придумав цю концепцію, назви і взагалі ідею спадковості московських князів Київській Русі. І після того наша історія плавно стала історією Росії. І, звичайно, от, коли вже так розбираєшся в цих всіх нюансах, то розумієш, наскільки ну, дійсно безсовісне те, що відбувається зараз. І аргументація, яка висувається зараз, вона теж абсолютно фантастична, насправді, з історичної точки зору. Отож, зараз буде пісня про Богдана Хмельницького, яку ми записали в козацьких краях. Це козацька Слобода Івана Михайлівка, Новомосковського району Дніпропетровської області. А вже років 200.
Ну, я вже проговорився, що ми пісні записуємо в експедиціях. Тобто це не є чийсь репертуар і це не є з нот пісні. Тобто це все, що ми сьогодні будемо співати, це ми самі своїми ніжками обходили дуже багато сіл. Важко порахувати, скільки ми якось пробували, але це реально декілька сотень сіл. А кілометрів, якщо порахувати, то, мабуть, декілька тисяч, скільки ми пройшли, поки обійшли ці всі села. І, звичайно, у нас така сама земля, яку ми дуже любимо досліджувати і співати, це Лівобережна Україна. Ми співаємо всі пісні, які якраз тих регіонів, які вважаються найбільш зросійщеними. Це Дніпропетровська область, це дуже багато ми звідти співаємо. Також Донецька, Харківська, Луганська, Сумська, Чернігівська, Полтавська. Тобто весь спектр Лівого берега, це як Центральна Україна, так і Східна Україна, Північно-Східна. І основним способом пересування нашим в експедиціях це були байдаркові експедиції. Ми почали, перша байдаркова експедиція, це ми з Сусанною, з моєю дружиною, були, ще тоді не були одружені, в 97-му році. Це була річка Сейм. Тоді в нас пішли підряд такі річки, що ви, певно, такі не чули. Наприклад, є річка Ревна, може хтось таке чув. Бик, Вовча, Самара, Снов, або Снов, літературна, місцеві кажуть Снов, Бог, да, або Бух по-літературно, всі місцеві кажуть Бог. Ну, це правий берег, і це єдине наше таке виключення, коли ми були на правому березі. Ну, Десна, Ворскла, Псел, це ви такі річки, думаю, знаєте. А от хочу вам показати, справді, що як ми вибирали річки. Ми брали карту і дивилися, що там, чи є водойма якась. Бачимо річечка. Ну, є така ідея, що теоретично вона би мала бути. Але насправді так вийшло, що дуже багато річок, вони висохли. Тобто вони тільки на карті, і вони або їх вже нема взагалі, або вони дуже зарослі, і по них от нереально ходити байдарками. То якраз буде зараз одне відео. Це річка Красна. Ця річка тече в Луганській області, Троїцький район. Вона починається в Троїцькому районі, потім вона йде в Сватівський район Луганської області. І от ми там намагалися байдарками пливти, поки були сили, а потім ми плюнули на це діло і далі вже переїжджали просто автобусом. Нас склали байдарки і переїжджали. Але от перший етап, де ми ще проходили байдарку, можете побачити. Так, підходимо до чудового місточка через річку. А ви ще на ньому не були? Ні, я ще з цього боку не ходила. А, то ви не зразу за мною йдіть, бо він хитається тоді. Як от річку перейду тоді? Такий місточок. Це наша річка Красна. Такий ми плавали. Ось звідси ми випливали з цих очеретів. І в ті очерета запливали. Ось, а це наш місточок. Да, так то, розумієте, з яким перешкодами. І там був такий ще анекдот. У нас було двоє завзятих хлопця, які дуже хотіли, вони вірили, що десь є вода нарешті. Ну, ці очерета закінчаться, і є вода. І вони взяли байдарку, і оце по очеретах на цілий день. Пішли, нема. Ввечері вертаються полем вже, вертаються з байдаркою. І цей, кажуть, такий анекдот був, що вони ж, ну, Пробивались ці очерета, вже втомились, вже дивляться вечір, що назад взагалі ніяк не вернутися. Думають, ми зріжемо, бо річка так коліна зробила. Вони беруть байдарку на плечі і йдуть полем. Ну і трохи заблукали. Дивляться, якийсь чоловік там в полі щось. Вони підходять, ну гляньте картину, да, йдуть двоє з байдаркою в полі. Кажуть, а де тут річка? Ну той на них і подивився, ну каже, ну там. А каже, хлопці, що ви тут робите? Ми фольклор записуємо. Такі у нас були смішні історії. І от теж в одній байдаркій експедиції, це була річка Вовча. Ну тут ще, слава Богу, вона була, ця річка. Хоча вона починала, коли ми туди приїхали, у нас зразу міліція приїхала. Бо на них байдаркою ніколи там не плавали. Міліція перше діло приїжджає. Це два рази були такі річки, що міліція приїжджала питати, що ми тут з байдарками робимо. Бо річки нема, а ми з байдарками. І от така річка, вона починалася, вона десь 2 метри завширшки була, але дуже глибока і дуже стрімка. От це дуже цікаве таке поєднання. І ми по ній пливли, і вона така цікава була, хоча на ній, звичайно, було всяке, і було таке, що курка в брід могла переходити.
Але ми там дуже багато записали. Ця річка тече, вона від Донецької області іде по кордону між Донецькою і Дніпропетровською областю, потім йде по кордону між Запорізькою і Дніпропетровською, ходить Дніпропетровською і впадає в річку Самару. А вже Самара впадає в Дніпро. І от на річці Вовчій ми були в такому дуже гарній козацькій слободі Гаврилівка. Це Покровський район, і там між іншим записали страшний народний матюк. Ну, дітям можна таке слухати. Одна баба, друга каже: ти Джульєта стара. Ми кажемо: а що це Джульєта? Ну, там таке чула по радіо, казали. Так от, в тому селі, де була Джульєта стара одна, а друга була трошки молодша на пару років, ну, всім було за 80. Вони заспівали нам дуже гарний романс на слова Віктора Забіли. Віктор Забіла – це сучасник Шевченка, вони навіть товаришували. І вірші Віктора Забіли стали основою багатьох народних пісень, так само, як і вірші Тараса Шевченка. І є навіть романс «Глінки» на слова Віктора Забіли, «Нещебече соловейко». Але це теж «Нещебече соловейко», тільки народна версія, яка складена саме от в Гаврилівці, Покровського району Дніпропетровської області. «Нещебече соловейко». Нещебече соловейко на зорі раненько защебече малюсенькі під вікном близенькі. Я думаю, вже трошки вже помітили, що є певна закономірність, як складаються пісні. Є сольний заспів, який взагалі цікаво, що народні виконавці, вони зазвичай не використовують іменники, вони використовують дієслова.
і називається заводити. А потім одна людина виводить. Вона співає верхній голос, це називається виводити. Також є народний термін гласити. Це те саме, що виводити в різних регіонах, але іноді буває, що виводити це типу тонким голосом співати, а гласити типу на повний голос. Але найчастіше це от заводити і виводити. І дуже цікаво, що це не випадково, мені здається, такі дієслова, тому що один завів пісню, а другий її вивів. Тобто це не просто так, що такі слова похожі на щось нам. Да? Тобто це реально так і є. Тому що дуже залежить від того, як людина заведе, чи можна потім вивести. Не завжди це зв'язані речі, і цим відрізняється, наприклад, наш спів від хорового співу, що в нас нема партій, ми не співаємо блоками, да, по типу всі люди то якусь партію. Тобто, і ми імпровізуємо. Тобто, у нас немає такого, що ми весь час співаємо одне й те саме. Тобто є у кожного своя зона відповідальності, і в цій зоні відповідальності ми можемо робити різні досить вільні імпровізації, але зберігаючи стиль пісні. Тобто це те, що ми вчилися від автентичних виконавців, це ми не привносимо щось в пісню. Тобто те, що ви чуєте, це є автентичне звучання, воно так дійсно звучить. Тобто ми не додаємо голосів, воно дійсно так є. Якщо буде два голоси, буде звучати тільки два голоси. Але от Лівобережжя, воно тим і відрізняється, що там три голосся, і воно постійно три голосся, і це, звичайно, краса в цьому Лівобережжя. І зараз буде пісня з Полтавщини. Вона цікава тим, що в ній співається про море, хоча ясно, що полтавчани вони море не бачили, але видно, історія була якась дуже така відома на той момент, як матроси заманили дівчину на корабель. І цікаво те, що в цій пісні матроси розмовляють російською мовою, тобто вони, сама пісня йде українською, але як тільки появляються матроси, з'являється російська мова. Ні, не про військо. Ну тож, пісня з Полтавщини на морську тематику. Та як посієм я
ще не обкатали до кінця. Але тут цікаво, що тут в кінці дуже довге коліно. Тобто коліном в народній пісні називається розпів. І вони, от народні виконавці, навіть коли питають, що таке коліно, вони кажуть, ну поворот в музиці. Там в пісні, поворот в пісні. Тобто вони переносять географічне просторове уявлення, бо коліно – це поворот на дорозі або на річці. То вони переносять це і в пісню. І дійсно, якщо так подивитися, то він графічно нагадує, ну тут, наприклад, коліно. Красную дівку, а на ночь ходимо виляли. Да, тобто, а потім короткий зміст попередньої серії. На ночь позмовляли. Що ви далі були? А, ну можна далі сказати, на ночь подмовляли, та пойдем, красна дівка, пойдем гулять з нами. Мову впізнали, не? Да ми ж тебе, красна дівка, напоїм, накормим, да ми тебе ж, красна дівка, собою спать положим. Ось спи, красна дівка, доспися до горя, прокинулась красна дівка аж на серед моря. Так що завезли її в Турцію. А наступне у нас буде, я згадав, це трошки хотів про жіночі характери розповісти, бо у нас так часто, звичайно, основний, кого ми записували, це бабусі. Дідусі дуже рідко траплялися, але теж траплялися. Переважно, звичайно, це були жіночки старшого віку, бо ви знаєте, що такі старовинні пісні, ну, це 20-30 роки народження, це головні носії. Хоча, звичайно, траплялися люди із 40-х років, які знали старовинні пісні, але це дуже рідко трапляється на Лівому березі. І от такі яскраві спогади, наприклад, була така у нас виводчиця гарна, Марія Іванівна Коновал з Полтавщини, яка була бригадиром тракторної бригади колись. І навіть кавалер ордену Червоного трудового прапору. Тобто такий несподівано. І от характер відчувається, да? Бригадир, вона як виводить пісню, то да, так відчувається. Або ми були в російському одному селі на Харківщині, Петрівське, або Завгороднє, воно теж відоме зараз. То там була бабуся, і було 90 років, яка зарубала чоловіка сокирою. І ми стояли, ждали її, і завклубша поруч з нами стоїть, ну і ведуть, бо вона ж і за 90, вона така. Я питаю завклубшу, а це оце, каже, вона зарубала чоловіка? А що це такого, пусть не гуляє. Так, дуже вразило. І от хочу ще показати, відео. Теж такий характер, видно зразу характер жінки в танці. Це буде український гопак. Зараз побачите, як жінки танцюють український гопак. Справді, я вам скажу, у мене записів, як жінки танцюють присядку, більше, ніж відео, де чоловіки танцюють присядку. Тобто, і так, по селах, коли питали, виявилося, що жінки завжди танцювали присядку. Вони кажуть, що ми, типу, ми гірші. Навіть там одна бабуся розказала, да, я приходжу додому, кажу, лавочку тримаюсь і тренуюся, присідаю, тримуюся, танцювати присядку. Так що це жіночий елемент народного танцю, не тільки чоловічий. А наступна у нас пісня буде, пісня про кохання. На жаль, про нещасливе. Ну, про щасливе кохання майже нема пісень, я вам скажу. Це, видно, нема про що співати, коли все хорошо. То це про нещасливе кохання, а цікаво те, що це романс. Це єдина пісня, яку ми співаємо, не з наших записів. Це записував Валентин Дубравін, це був такий фольклорист в радянські часи. Він був майже сліпий після війни, він брав участь в партизанському русі, потрапив на міні, підірвався. Він втратив зір, але він дуже багато пісень записав. І це буде пісня з села Терни, Недригалівського району Сумської області. Цікаво, що це і романс. Ну, російську версію, знаєте, «Біле акації грозі душисте», а це є українська версія, причому набагато давніша по мелодії. Тобто, можливо, взагалі, що російська версія виникла на основі цієї української версії, тому що, ну, ви почуєте по мелодичному складу, що це досить давня
І воно нагадує навіть таку жіночу, давню жіночу лірику. Зараз подивимося відео якраз про сімейну пару, яка дуже довго прожила, щасливо, подружжя. І от коли люди живуть разом, в них вже виникає взаємопорозуміння. Розуміння, навіть якщо інший нічого не каже, то вже є розуміння, що треба робити, щоб догодити чоловіку в даній ситуації. Це Дніпропетровщина, Павлоградський район. Дуже гарний бубоніст Аліна Чергоріна. Бубана не опинилася. Тупнула я і не тупнула я, тіла цілого бика і не лопнула. І з кришки зробимо так. Да? Ану скиню тут. Ану на оці. Ану ще інший інструмент принесли. А який? Оце. Каструль. А оці. Все. О, оце вона. Зараз буде романс, ще один авторський текст, це Євген Грибінка. Романс ми записали на Сумщині, в Кролевецькому районі, село Камінь, тобто це народна музика, а текст знову таки авторський. Ой, мами не можна, не люба любить. Мамо, не можна, не любить.
Ну, це якраз був романс про те, що мати не почула свою дочку, не дослухалася до дочки. А зараз буде відео теж про те, що це дуже цікаво, що автентичні виконавці, вони майже ніколи себе не чують збоку. Тому що в них немає фізичної можливості почути, як вони співають. І тому, коли в експедиціях ми їх записували, перше питання завжди було у всіх селах, а можна послухати, як ми співаємо? Це для них надзвичайно було цікаво, тому що люди, уявляєте, все життя співали, ніколи не чули, як вони звучать. Це насправді важко собі уявити, зараз смартфон дістав, записав. А раніше такої можливості не було. І там людям, яким по 80 років, вони вперше в житті чують, як вони співають. І от зараз таке буде відео, попалося нам в кадр. Це Луганська область, Новоайдарський район, село Райгородка. Там така цікава мова в них своя, ну, такий діалект дуже цікавий. Наташі. На, скажи. Попадай. Ну, нема, папа, пойду в церкву розкажу. Я не бачу, що вона плачає. Вона там виймає. А Ірофім, ну Ірофім, ти будеш ночувати тут. Она собрала карагод. Это не они, это не они, это чужие. Да и спели два голубя воду, а не спели воркотелеш, а не спели воркотелеш, да и поднялись аж полетели, да и поднялись аж полетели. Це там, може, не дуже чути було на початку. Це взагалі церковна півча. Ми дуже на Луганщині, ми коли йшли по Айдару, ми зрозуміли таку цікаву фішку, що всі, хто співає на похоронах, це люди, які співають в принципі. І у нас часто там в село заходимо, питаємо, а хто у вас на похоронах співає? А що трапилося? Ми кажемо, ні, нічого, просто фольклор записуємо. І оце церковна півча. І чого вона каже? Нема, каже, папа, на вас пойду в церкву розкажу. Бо це церковна піча, і вони це танцюють. Тобто трошки да, не в'яжеться, наче образ. Але люди ж одні, вони все співають. І що веселе, і що сумне. Так що це був правильний тоді вибір, саме працювати по церковних півчах. А зараз ми заспіваємо вам козацьку пісню. Взагалі цікаво, що Дніпропетровщина – це от регіон, який ми, можна сказати, один з найбільш нами досліджених, тому що ми і як по річках там ходили, це ходить 4 річки по Дніпропетровщині, і так просто їздили суходолом вже. І цікаве таке відкриття було для нас, що люди чітко знають, що в них, наприклад, не село, а козацька слобода. Тобто, наприклад, ми коли в історії вчили, то ну там Катерина зруйнувала Січ, і ми думаємо, що все, козаки зникли з України. Ні, нікуди вони не зникли. Тобто це ж була територія заселена, Січ то зруйнували. Ті, хто там були на Січі, вони пішли в Туреччину. Але ті, хто жили на території вольності війська Низового Запорізького, вони нікуди не пішли, вони лишилися. І вони, фактично, козацтво було скасовано в 1918 році тільки на цих територіях, коли дійсно це як стан козацтва був ліквідований. Але люди ще й досі знають, що ми козаки, що у нас козацька слобода. І от в таких слободах дуже цікаві пісні. Там дуже і вплив чоловічої культури співу відчувається. І от одна з таких слобід, це знову-таки Івана Михайлівка. Ми з нею співали вже років 200. А тепер буде дуже давня козацька пісня «Ой, полі-полі» та «Криниченька». Ой, полі-полі та Oh.
Взагалі в давніх піснях, я думаю, ви розумієте, що слова дуже заховані в мелодію. У нас колись таке було, що ми десь виступали, співали весільну пісню і підходять, питають, а це якою мовою ви співаєте? Я кажу, до української. Тут дійсно, тут, якщо ви чуєте, заспів закінчується посеред слова. Да, наш мозок хоче чути кінець слова, а там нема кінця слова, бо гуртова частина починається з другої половини слова. І це якраз от ознака давніх пісень, коли багато розпів і коли є оці слова обриви, коли коліна є. От коротко розповім текст, бо може не всі зрозуміли взагалі про що пісня була. Тут дуже цікавий поетичний образ насправді, тому що криниченька на чотири зводи, да? Що ви поле і там стоїть криниченька на чотири зводи. Криниць на чотири зводи не буває, бо звод – це журавель. Тобто це криниця, в якій чотири журавлі. Ну в цьому немає ніякого резону. Тобто це поетичний образ, який передає зміст пісні, що там три козаки напували вороні іконі. Да? І ми знаємо поступово з пісні, що це три козаки, вони, вочевидь, кохають одну і ту саму дівчину. І вони пишуть, да? Личко змальовують своє, мабуть, личко. Або її личко. Тут важко сказати, чиє вони личко змальовують, але хтось на бумазі це робить, хтось на китайці, а хтось каже, передайте дівчині коханці. Тобто, бачите, дуже таке розлоги. Короткий текст, насправді, дуже швидко розказувати, але дуже довго співається. І це якраз ознака степових лівобережних пісень. Там дуже розлогі мелодії давніх пісень, але не дуже багато тексту. Ну і наостанок нашого концерту ми заспіваємо дуже світлий кант про маленьку птичку, яка закохалася в сокола. А насправді то не птичка і не сокол, а то дівчина і козак. Але сама по собі цей кант, він настільки світлий, він несе таке якесь внутрішнє сяйво, сяйво любові. І я зичу вам всім, щоб це сяйво любові завжди жило в вашому серці і допомагало пережити будь-яку скрутну хвилину цього життя. Я по полю літала, я птичка невеличка, я по полю літала, по полю, по полю літала. Amen.